Розформована одеська колонія номер 51 не зацікавила жодного покупця. Майно пенітенціарної установи, а це 72 об'єкти нерухомості і внутрішня мережа комунікації виявилися непотрібними підприємцям, тож на аукціон, призначений на 25 червня, ніхто не подавався. У місцевому відділенні фонду держмайна вкрай здивовані таким розвитком подій. Зокрема, голова регіональної структури Олександр Славський на своїй сторінці у Фейсбуці написав: «Чому ніхто не подався? Не знаю. Разом з колегами з центрального апарату фонду проінформували IT-компанії, найбільших готельєрів, підприємців на туристичному ринку та зі сфери креативних індустрій. Ми також запросили взяти участь в аукціоні одеських та українських девелоперів». Нагадаю, південна одеська колонія номер 51, що на Люздорській дорозі 9, зазнала руйнацій внаслідок пожежі у травні 2019 року. Тоді в установі був бунт засуджених. Будівлі стали непридатними для використання і колонію розформували. За ініціативи міністра юстиції Дениса Малюськи, об'єкт потрапив до списку малої приватизації. Після першої невдалої спроби система «Прозоро» автоматично перенесла аукціон на пізніший термін і за зниженою ціною. У регіональному фонді держмайна обіцяють, що проведуть всі необхідні процедури виставлять лот за тою ж вартістю – 223 мільйона 250 тисяч гривень. Після придбання нерухомості майбутній власник має узгодити низку земельних питань з міською владою. Продається окремо визначене нерухоме майно. Тобто продається воно як там 74 об'єкта нерухомого майна. І безумовно, що треба землю треба буде потім відводити. Відводити через місто. Відводити землю, вносити безумовно корективи в генеральний план шляхом там зонінгу чи зміни детального плану території.